Григорій Пристай, 41 рік, випускник УКУ, іконописна майстерність Святого Антонія. Робимо класні копії українських ікон. Що було до цього дня? Ну, до цього дня, напевно, було очікування і все-таки невірення, що воно все-таки може в наш час статися. Та? Але всі сподівалися і всі розуміли, що цей чиряк рано чи пізно має вибухнути. Та? Виховання таке, що просто за Україну просто треба рвати в прямому значенні цього слова, і ти розумієш, що там хтось рве військовий, тобто ти не є військовий, ти там не маєш військової практики, але в любій царині, які можна, ти просто намагаєшся допомагати, тому тільки з перших днів ми з хлопаками, просто ти, так як і всі інші, просто що намагалися, то робили, і так і далі продовжуємо. Та зараз, бачите, замаячили хлопаки, що треба конечно на Київ, на передову відвезти дуже дороге. Я не знаю, що це правильно, можна говорити, показали не говорити, але принаймні тоді, коли ми везли, то ми нікому не кажемо, медикаменти, військовим. І, трохи страшно, чесно кажучи, але з іншої сторони, ти розумієш, там ж, хлопаки наші вмирають, відвезти, хтось це мусить зробити. Дух піднесення, коли ти зустрічаєшся з тими хлопаками, коли ти їм передаєш ті тепловізори, чи ті медикаменти, і вони всі дякують, ти розумієш, ланцюжки працюють, і ти є одним з цих, з цим кільцем в цьому ланцюгу, і завдяки цьому буде перемога. Однозначно. Тобто подивитися на передові, як наші хлопаки там круто виглядають, вони просто реально з якихось фільмів. Принаймні ті стоять, які на блокпостах, які приїхали там по ті тепловізори, по це лікарство. Це просто культурні люди, підтягнуті, класні, вони класно вдягнуті, вони просто, там все. І видно просто такий спокій і впевненість. Оце мені так просто, якось надає таку, впевненість, що все буде, і звичайно, що поменше, звичайно, жертв, але там, якось так, наприклад, ми їхали по Києві, тобто пустий абсолютно Київ. Жодної людини. Це 4 година неділя. Це є Львівська площа, монастир Василян. Жодної людини. Софія Київська. 0. Виїжджати з України якось воно мені, Я просто мав досвід в молоді роки, я жив півроку в Варшаві. І мені цей момент дуже такий був критичний, що я пам'ятаю, що коли я повернувся на Україну, мені просто, всередині це просто якось розриває. Коли ти приїжджаєш через кордон, в мене це є. Я не кажу, що це, є дуже добре, чи це погано, але, я тоді зрозумів, що, це те місце, де мені хочеться бути, і все. Щоб мене тривожили якісь думки, ні. Я розумію, що буде перемога, а тоді буде купа роботи на Сході, і треба буде це все відбудовувати, і це все. І просто думаєш якісь нові проекти, як би це все допомогти. Тобто, це вже плани на майбутнє після перемоги, і все, однозначно. Без варіантів. Або якщо ті твари не прийдуть сюди, ми будемо валитися, як вмію, та й все. Або просто після того, є перемога, і все, Як тепер ми допомагали деяким татарам туди-сюди, вони кажуть, ми вас отблагодаримо. А я кажу, тільки, а вони кажуть, звичайно, в Криму. Так що, без варіантів, друзі. Мені за кордоном постійно кажуть, вам передати гроші. Я кажу, друзі, тут гроші, а що з тими грошима зараз? Ви конкретно там купляєте чи броніки, чи ті каски, чи зброю і передаєте сюди, тут має ефект. А що з грошима? Особливо це в Києві відчувається. Ти маєш гроші, і що ти з тими грошима? Нічого. Так само є певні речі, що ти собі планував різні речі, і ти розумієш, що деякі речі, коли ти не знаєш, що ти завтра зранку доживеш, вони просто нічого, насправді. І є речі такі, що ти коли от ми навіть з хлопаками, оце таке, я вже зрозумів приблизно, як трохи виглядає війна, що всі собі повечеряли нормально, щось жартують, дехто нецензурно виражається, але коли лягати спати, всі встали і помолились. І перша молитва – це за наших хлопчиків. Тобто всі розуміють, насправді, ціну того, я ніколи не розумів. Розумів, звичайно, коли з мамою йшли, і могили чоловік стрільців. Прийшли, помолились. Тепер я розумію це. Коли, люди йдуть і моляться на могилі наших захисників. Тепер ти це досвідчив і тепер ти це розумієш. Слава Україні! Ми переможемо! Все буде чіточко. Друзі, ми на Київ.